Рада ветеранів Вишневу на своє чергове засідання запросила міського голову Ілію Дікова. Він відповів на ряд запитань стосовно подальшого розвитку нашого міста. Виявилося, що окрім цілком конкретних питань по благоустрою, тарифах та роботі комунальних служб, ветерани також проявляють великий інтерес до проєкту об'єднаної територіальної громади. Їх цікавило те, чи матиме ОТГ після об'єднання Вишневого та Криківщини фінансову спроможність збудувати шляхопровід через залізничні колії, лікарню, палац культури та деякі інші соціальні об'єкти. По шляхопроводу, ну скажімо так, всі живемо в одній країні, бачимо те, що відбувається. Попередній губернатор акцентував на цьому увагу, що приділимо, ми пішли в перерахунок проєкту, тому що є там виникають питання з гаражними кооперативами, ми враховували компенсацію баракам, які трошки цепляли цим шляхопроводом. Зараз перераховується даний проєкт, ми побачимо, цей губернатор, який є вже останній місяць, він приділить цьому увагу. Ну, прогнозована ціна там не мала, ну, в принципі, технологічно там будівництво його 36 місяців. Тобто в форматі, якщо, я думаю, навіть тої об'єднаної громади, то що буде, то там, як воно не було, будете акцентувати увагу, то як там воно буде складатися далі, я думаю, що його побудувати не є проблемою. В принципі, все зроблено для того, щоб починати і робити. Я на січень, знову ж десь 15 січня, буде вже нова експертиза. З урахуванням всіх інтересів ми будемо намагатися якимось чином десь взяти гроші. Власним бюджетом ми ніяким чином не втягнемося. Про ОТГ Ілля Діков говорив з певним оптимізмом. Безумовно, в майбутньому громада буде мати значно більше можливостей для вирішення своїх нагальних питань. Але мер висловив сподівання, що хоча б деякі проекти вийде реалізувати ще до створення ОТГ за рахунок допомоги з боку районного та обласного бюджетів. Зокрема, Ілля Валерійович відзначив ті зусилля, які Київська ОДА приклала для фінансування добудови першої школи у Вишневому в цьому році. Будівля школи вже майже готова. Є надія на таку ж плідну співпрацю і по дитячому садочку «Яблунька», що на південній стороні міста.